У Києві почали масово штрафувати водіїв за несплату паркування. Активно пильнують від початку травня. За цей час оштрафували майже 900 порушників. Серед них багато тих, хто дійсно оплатив стоянку. Але не місто, а псевдопаркувальниками. У тих із офіційних ознак лише кольорові жилети з написом «паркувальник». Але жодних повноважень. Вони не мають права забороняти водіям лишати машину на паркованні і здирати за це гроші. Київ бореться з ними вже не перший рік, але вони повертаються знову і знову. Борис Бондарчук спробував запаркуватися в середмісті столиці. Центр Києва. Міське парковання заставлене оранжевими конусами. Ними опікується цей чоловік у жилетці паркувальника. Періодично перераховує гроші. Офіційно за місце тут платити треба місту. Я тобі чесно. До 10 часов ці уроди інспектора не ходять. Мені що даш, то даш. Обурений самоуправством, водій Олександр викликає сюди поліцію. Паркувальник Анатолій документів при собі не має, але показує зім'ятий договір, за яким фірма, на яку він ніби працює, оплатила місту паркомісця наперед. Передплаченого паркування в кількості 10 місць. Давайте фішки їхні посчитаємо. Конусів більше. Поліцейський зайві прибирає. Коли ж перечитує договір ще раз, виявляється, що він недійсний. Діє до 31 грудня 2020 року. Ну. На рік він... Ну як на рік? Я договір ваш читаю. Понеділок буде новий. Поліцейські кажуть, поки не зафіксоване вимагання грошей, порушень немає. Ви можете їх прибрати, поставити свій автомобіль. Але не все так просто, каже Олександр. Свої обмежувачі на муніципальних парковках часто ставлять і заклади харчування. Якщо ви в ресторан, я попрошу. Ні, я просто запаркуватись, я тут собі їду в офіс. Сожалению, ні. Будьте добрі, від'їдьте, вимішайте паркуватися. Лише забачивши камеру, паркувальник прибирає фішки. Теж показують договір із парк-сервісом. Цей дійсний. Київпространс видав на оці договори з цими от парковочними талонами. З цими талонами ми можемо користуватися при парковуючи гостей. Інспектор з паркування пояснює, такі договори означають, що компанія заплатила наперед лише за стоянку тут для машин відвідувачів, але не за конкретні місця. Тобто навіть коли десь написано, або хтось каже, що заброньовано, або це місця написано для відвідувачів ресторану, це все одно я можу там стати. Звісно, звісно. І будете праві. Інспектор перевіряє на сплату машини якраз там, де орудує паркувальник Анатолій. Не сваритесь між собою? А чому нам ругати? Інспектор каже, чимало водіїв платять таким паркувальникам, а потім обурюються. Все одно штраф для них. Ми поїхали вулицями в центрі міста. Псевдопаркувальники на кожному повороті. Працюють не за дякою. Час 20 гривень? Хорошо, давайте тоді чек, я заплачу. Забачивши камеру, цей чоловік утік. Забирати машину так ніхто й не приїхав. Навіть у вихідний, коли паркування в Києві безкоштовне, я став собі, він каже, 20 гривень година за паркування. Я кажу, паркування в вихідні безкоштовне. Він каже, ну хоч чайові може дати. Якщо людина не знає своїх прав, то вони цим користуються і на цьому заробляють. Борис Бондарчук, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.